Кім Чен Ын – один з наймолодших світових лідерів. Скільки йому років, точно сказати неможливо, адже чіткого року його народження й досі невідомо. За офіційними північно-корейськими джерелами, Кім народився 8 січня 1982 року. Хоча розвідка сусідньої Південної Кореї стверджує, що він на 2 роки молодший, а віку собі додав задля поважності. Як би там не було, але Кім Чен Ына вважають справжньою іконою стилю, одягу та поведінки на батьківщині. І досі огрядність свого лідера північні корейці сприймають як символ багатства та процвітання власної держави. І це попри те, що кожен другий мешканець Північної Кореї не доїдає. Аскетичність завжди в моді в Північній Кореї. Середньостатистичний мешканець Пхеньяна виглядає вельми охайно і підкреслено строго. У комуністичному прагненні зрівняти всіх жителів влада Північної Кореї затвердила стандартні зачіски. Місцевим жителям доступні тільки 15 варіантів зачісок – як чоловікам, так і жінкам. З іншого боку, моду багато в чому визначає лідер країни. Тому багато чоловіків носять точно таку ж стрижку, як Кім Чен Ын. У жінок же хітом стало каре довжиною до підборіддя. Причому завдяки тому ж Кім Чен Ыну, бо якось він обмовився, що така стрижка дуже личить корейським жінкам. Загалом уся Північна Корея живе у стані бойової готовності. Військову службу тут проходять усі чоловіки без виключення. Їх навіть до вузів не приймають без армійського досвіду. Чи служив у армії корейський лідер, достеменно невідомо. Натомість у мережі з'явилося фото, на якому юнак, схожий на Кім Чен Ына, позує разом з учнями престижної школи під Берном, що у Швейцарії. Учні згадують, що з 1998 по 2000 роки тут навчався студент із Північної Кореї. Але зареєстрований він був як син члена посольства під іменем Пак Ын або не Пак. А однокласники цього загадкового юнака згадують, що хлопець він був веселий, цікавився спортом та автомобілями, а от навчався погано. Проте офіційний Пхеньян цю інформацію не коментує. Нині спорту в житті північно-корейського лідера мало, а от любов до транспорту залишилась. Його автомобіль є одним з найбезпечніших у світі. Він здатний витримати як гранату, так і кулі. Лімузин всі почали обговорювати після потрапляння в мережу вірусних кадрів, де 12 охоронців бігають разом з автомобілем, поки лідер КНДР перебуває в ньому під час візиту до Сингапуру. Решта громадян Північної Кореї їздять в основному на громадському транспорті. Власні авто мають або військові чиновники, або ж високопосадовці. Та нещодавно в мережі з'явилося відео з передмість Пхеньяна зі справжнім дивом корейського автопрому, який можуть дозволити прості робочі. За роки свого правління Кім Чен Ын офіційно відвідав менш ніж 10 країн. Тому і на територію своєї батьківщини туристів він приймає неохоче. Так, в березні минулого року Пхеньян вжив заходів обмеження, згідно з якими число осіб, що приїздять до країни, не повинно перевищувати 1000 на добу. Таке нововведення пояснили нестачею місць для розміщення. Тож для решти охочих на кордоні двох корейських держав з боку закритої Північної Кореї збудували ціле бутафорське село Кінджондон. Потрапити на його територію не можна, лише роздивитися обриси будинків з біноклів, оглядових майданчиків у Південній Кореї. Згідно з офіційною позицією Пхеньяна, в цьому селі проживають 200 сімей колгоспників. До їх послуг ясла, дитячий садок, дві школи та лікарня. Проте за весь час існування Кінджондону жодного мешканця у ньому помічено так і не було. А після появи потужної оптичної техніки південнокорейці довели, що будівлі – це лише коробки, без внутрішніх приміщень. Фейки для Північної Кореї – це норма буття. З самого дитинства їм розповідають, що їх країна по всіх фронтах номер один у світі. Самі північні корейці вірять в надзвичайні здібності кожного з вождів, наділяючи їх силами, притаманними буддийським монахам, які сягнули найвищої точки просвітлення. Саме тому тисячі паломників їдуть до нетлінного тіла Кім Ір Сена, дідусь Кім Чен Ына, і з вдячністю склоняють голови за те, що вони живуть в країні народного щастя.